Ввечері до магазину квітів у Тростянці зайшов чоловік. У приміщенні була лише продавчиня. Коли жінка відвернулась, невідомий, скориставшись моментом, вдарив її кілька разів по голові металевим предметом. Потім викрав із каси кошти, забрав мобільний телефон потерпілої і втік. 48-річного нападника правоохоронці затримали на вулиці. Під час патрулювання міста на одній з вулиць було зупинено підозрілу особу. Як в подальшому виявилася дана особа, була причетна до вчинення злочину. Уже наступного дня за процесуального керівництва Охтирської окружної прокуратури було повідомлено про особу про підозру за вчинення розбійного нападу. Нападнику обрали запобіжний захід тримання під варту. Триває досудове розслідування.